До Черкаського навчально-виховного комплексу школи-ліцею спортивного профілю номер 34 завітали бійці АТО і Краєвого Черкаського козацтва. Діти повинні знати, як охороняють державу наші захисники. Що сьогодні все суспільство наелектризоване, наші діти наелектризовані. І на пропозиції представників Краєвого козацтва зустрітися із бійцем АТО була сприйнята із великим ентузіазмом нашими дітьми. Ми провели підготовчу роботу, зібрали гуманітарну допомогу, яка буде передана бійцям АТО. І тому сьогоднішня зустріч, як ми всі бачили, переконалися, була досить цікавою, змістовною, патріотичною. І думаю, що після цієї зустрічі багато наших дітей, набагато більше стали патріотами нашої України. Насамперед, учні провели для гостей екскурсію залами шкільних музеїв, які вони створювали власноруч разом з учителями. У музеї бойової слави є відділ Великої вітчизняної війни, афганської слави, військової дипломатії. Незабаром буде відкрито і куточок бойової слави АТО. На цій фотографії зображений Рябошин Петро Іванович, генерал-лейтенант, командувач 38-ї армії. Шатило Василь Дмитрович, начальник штабу 196-ї стрілецької дивізії 38-ї армії. Командувач 38-ї армії, генерал-лейтенант Дмитро Іванович Рябошин і член військової ради «Попель» розробляє стратегічний план. Без знання та вшанування родоводу неможливо стати патріотами, пройнятися любов'ю до вітчизни. Тому в школі діє краєзнавчий музей, експонати для якого теж створювали чи збирали власноруч. Цей виріб зроблений моїми руками в 73-му році і переданий до музею як експонат народної творчості. Бійців АТО і представників краєвого козацтва тепло зустрічали в актовій залі. Боєць батальйону «Айдар» Микола Сташук, представник самооборони Майдану, пішов добровольцем у зону АТО навесні. Зараз він командир розвідувально-диверсійної групи, в якій ще 28 бійців з Черкащини. Микола відповідав на запитання дітей і дякував за підтримку, яку бійці передової відчувають постійно. Що таке війна, не дай Бог нам пережити тут, в Черкасах цього. І тому суспільна наша задача, щоб ворог сюди не прийшов. Тому що люди, які зараз живуть в тих зонах, так називаємих АТО, це дуже важко. І дуже важко молоді, дуже важко дітям, вони не мають ніякої можливості. Дуже важко літнім людям, людям, які мають фізичні якісь вади. На початку бойових дій в зоні АТО в Україні фактично не було армії, тому і виникло багато добровольчих батальйонів з числа тих, кому небайдужа доля держави. Хто йшов під кулі з власної волі, аби відстояти цілісність і незалежність України. Прикро було слухати, що у цій війні бійці добровольчих загонів часто не відчувають підтримки держави, інтереси якої вони відстоюють. На сьогоднішній день це батальйон «Айдар», більша частина його – це добровольчий батальйон з має місця. Все, що ми отримали, в мене така невеличка справка, в якій там стоїть печать, що я дійсно згідно наказу президента призваний на часткову службу, і там записаний номер мого автомата. Оце все, що дала мені держава на сьогоднішній час. Фактично не було відпрацьовано, ніхто не готовий. Армія тих яких людей, яких призиває через військкомати, вони дійсно на контрактній службі, вони отримують зарплатню. Більшість батальйонів добровольчих, таких як наш, ніхто не отримує ніяких коштів. Зараз все-таки, тому що не більшість з нас пішли туди не за зарплати, не за щось. Пішли туди, щоб боронити. Була така нагода, і всі поїхали туди. Микола Сташук розповів, усе, що нині мають бійці добровольчих батальйонів на Сході, лише завдяки волонтерам. Волонтери, у свою чергу, наголошують, зараз допомагати армії потрібно ще більше. Раніше було допомагати легше, у нас багато партій, вони йшли на вибори і сильно допомагали. Зараз вже такої допомоги нема і залишились ті, які на самого початку, бо організація «Самооборона», вона починала своє волонтерство ще з Криму. Ми ще возили в Крим, нікому про це не казали, а вже це робили. І на сьогодні там потрібно, то що Микола каже, що воно все є, але те, що приїжджає від черкаських волонтерів, вони там роздають його по той же самій Нацгвардії.
Про це він там не казав, що вони теж, їм потрібно ті ж солодощі, потрібні валянки, потрібні галоші, все потрібно. От той залишок там лишнє, те, що ми їм привозимо, вони його розвозять і роздають тим, хто там є, хто, кому воно там потрібно. Цікавило учнів 34-ї школи питання і про те, як ставиться до наших бійців місцеве населення. І чи доводилося військовим спілкуватися із сепаратистами. Не все те, що показують по телебаченню, є правда. Дуже велика йде інформаційна війна, і, на жаль, ми її проігруємо Росії, тому що дуже великі кошти вкладаються. Тому пропаганда, і я вам скажу, що ті регіони, вони були готові до того, щоб приєднатися до Росії років 5 назад. Фактично всі канали в них проросійські, і вся література розкидана так. Там є київська хунта, якісь непонятні бендерівці. Скажу вам так, село Георгіївка, воно знаходиться з тої сторони Луганська, і те, що приводить нас до того, щоб іти знову їхати туди, це коли літні люди, жінки прості стають на коліна і просять, тільки не уходьте звідси. Це єдине прохання. Люди настроєні зовсім різно. Є, ну, більшість людей вони настроєні проукраїнські. І більшість людей, які хочуть просто мирно, хочуть жити щасливо в мирній країні. Микола Сташук пояснив дітям, що нинішня війна не така, якою була Велика Вітчизняна, що про неї діти знають з фільмів чи книг. Обстрілюють їх по кілька годин щодня, але бійці мудряються і поспати, і поїсти. Щоби більше знати про їхнє повсякденне життя, Микола порекомендував дітям переглянути у Фейсбуці сторінку «Самооборона». Фактично, з нашої сторони, це більш, скажімо так, організована і більш сформована така військова частина. Є регулярні частини нашої української армії. З їхньої сторони це такі більш банди, які між собою теж не знаходять спільної мови. І коли відбувається бій, це або бій на відстані, або бій від артилерії, тобто так. Не фактично, в мене не було такого контакту от близького, щоб отак от сказати. Тому не можу вам відповісти, що я буду відчувати. Але ну, є ворог, і ми на своїй землі, ми боронимо свою землю. Розповів Микола дітям і про те, що найбільше на війні не вистачає мирного життя. Державний кордон сьогодні там, де стоять бійці на блокпостах, а того кордону, який перейшла Росія, немає. Це просто відкрита територія. Найважче солдатам у повному оточенні, тому вони дякують усім, хто їм допомагає. Зброєю, ресурсами, молитвою, або сталося диво і солдати вибралися до своїх. Багато нинішніх солдат, на думку Миколи, треба відправляти додому, бо армія повинна бути професійна. Від імені Краєвого осередку українського козацтва Миколу Сташука нагороджено орденом за відродження української державності у боротьбі за волю, незалежність, цілісність України. У свою чергу, на знак вдячності учням 34-ї школи, які теж постійно беруть участь у волонтерстві, бійці АТО подарували ручний гранатомет для шкільного музею бойової слави. Досить суттєві подвижки в сприйнятті, в розумінні, в оцінці ситуації наші учні вміють і дають. І ми спостерігаємо за тим, що дійсно серйозні зрушення відбуваються в свідомості не тільки наших дорослих людей, а й наших учнів, і маленьких, і особливо великих, особливо випускників. Згуртувавшись разом і надаючи допомогу нашим бійцям, посильну допомогу, думаю, що цими, можливо, маленькими, але досить такими радикальними і дієвими засобами ми наблизимо той час, коли наша Україна стане вільною, коли ми будемо говорити про те, що Донеччина і Луганщина є вільними землями, і говорити про те, що настане мир. І думаю, що це буде досить швидко. Маю на це переконання, і спілкуючись з нашими дітьми, з їхніми батьками, вони теж переконані в цьому, що мир повинен настати, і він настане. Запам'яталася ця зустріч і тим, для кого вона, власне, і була організована – молоді. Мені ця зустріч дуже-дуже сподобалась, тому що я всі такі речі відчуваю дуже тонко своєю душею і в серці, і переживаю з усіма, можливо, бійцями, учасниками АТО. Я підтримую такий національний дух в своєму серці і вважаю, що такі заходи потрібно проводити. І я дуже вдячна нашому директору та тим людям, які сьогодні завітали до нас, тому що цей захід дійсно потрібний для виховання такої національної ідеї у сьогоденної молоді.
побачити людину, яка за нас там воює, ну, це дуже, дуже приємно. І я дуже вдячна цим людям, які постійно там обороняють нас, не дають ворогу прийти саме сюди. Ці люди творять наше майбутнє, бо ми дуже вдячні їм. Я щаслива, що ми мали можливість поспілкуватися. Я сподіваюся, що вони всі повернуться живими. Це дійсно головне, це дійсно важливо. І я сподіваюся, що такі зустрічі будуть проводитися частіше. А для учнів нашої школи це було дійсно дуже корисно. Одна справа – чути про це по телебаченню, ну, знати, що десь є війна, а інша справа – бачити людей, які дійсно зберігають наше життя і нашу волю. Тим часом воєнна хроніка свідчить, ситуація на сході держави залишається напруженою. Тому допомагати бійцям потрібно і не треба звертати увагу на плітки, що подекуди супроводжують благородну діяльність волонтерів. У нас люди, вони десь в цьому питанні стали менш уділяти цьому увагу. Чому? Тому що багато ходить таких пліток, там щось вкрали, для себе заробляють, собі беруть. Тут дуже треба бути уважними волонтерам, які займаються цією роботою, тому що такі люди, вони були завжди, але є ті люди, які свою роботу роблять до кінця і будуть її робити на совість. І цю роботу неважко перевірити, тому що їх будуть знати. На передовій їх будуть знати там. І, знаєте, я завжди кажу, прийде той час, коли вони повернуться, вони скажуть, хто що робив. Волонтери просять людей, не змиряємося із ситуацією, коли чиновники роблять те, що їм заманеться. А обстоюємо свою громадську позицію, впливаючи на ситуацію в державі. Не треба змірятися з тим, що колись ми вже змірилися. Це, я називаю цей час, любі друзі. І любі друзі номер два хочуть знову зробити те ж саме. От люди, якщо хочуть щось міняти, є осередки, громадські організації, вони повинні впливати на місто, впливати на область і змінювати щось. Тоді буде у нашій армії одежа, буде у нашій армії все, що повинно там бути. І ще таке прохання до народу писати більше листів до наших чиновників, які повинні забезпечувати армію. Добровольців ми забезпечимо, але коли волонтери забезпечують і армію, і добровольчі війська, отут питання, що робить зараз ті роблять, які повинні це робити. І треба налаштувати наш народ, щоб він задавав ці запитання. Навчіть його цьому європейському життю задавати вопроси, не стісняться питання. Вони повинні відповідати. Все повинно змінитися. Вони поставлені, щоб працювати для нас.